Вірш «Тяжка година» був написаний мною в зв'язку з подіями, які мали місце в серпні 2014 року на сході України і присвячений світлій пам'яті загиблих в Іловайському котлі. Пекла жара і працювали гради. То смерть летіла від братів слов'ян. Вони снарядів не жаліли, гади. Зі шкіри ліз російський брат Іван. Час зупинився, а пил їв хлопцям очі. У танків навіть плавило броню. Живі принишкли і чекали ночі, щоб вийти з моря крові і вогню. Серпневі дні у пам'яті надовго залишаться у тих, хто вижить зміг. І вічна пам'ять всім, хто ту дорогу не подолав і в тім котлі поліг. Тяжка година, мов зима на дворі. Народ крокує в невідому путь. Серця загиблих світять ніби зорі. І нам дорогу взавтра осяють.